Добрий вечір. 21-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про такі події. Російські окупанти отримали наказ збільшити обстріли на Донбасі перед міжнародною зустрічю у нормандському форматі. У разі спроби поміняти склад уряду, Кабінет міністрів пригрозив звільнятися усі разом. Карантин добігає кінця. У понеділок столичні школи розпочнуть навчання. У січні санстанція виявила забруднену воду в бюветах. Чи є загроза здоров'ю і навіщо вивчати склад води з колонки? Політичні дебати не оминули країною у п'ятницю. Позачергове вчорашнє засідання урядовців проти ночі, повернення міністрів та резонансний виступ прем'єра у Верховній Раді спричинили ще більші дискусії у стінах парламенту. За подіями стежили наші журналісти. Так, ніби нічого і не сталося. На традиційній годині запитань до уряду з трибуни звітують міністри, які напередодні відкликали власні заяви про відставку, що змусило чотирьох очільників відомств – охорони здоров'я, агрополітики, інфраструктури та інформаційної політики – таки залишитись на посадах. Нардепи лише припускають. Про це депутати узнали з засобів масової інформації або з певних комунікацій з міністерствами. Тому невідомо, з яких причин. Я думаю, що було определенне, мабуть, давление со стороны Запада, это с одной стороны. С другой стороны, скорее всего, были направлены такие месседжи на патріотичність, на те, що потрібно спасати країну, а не убігати. Ті міністри, які вчора відкликали свої заяви, то вони ефективно працювали. Просто вони вчора ще і заявили, що неприпустимість політичного тиску. Тому я впевнений, що вони зможуть ефективно працювати. Результатів екстреного нічного засідання Кабміну довго чекати не довелося. В урядовій ложі міністри знову майже у повному складі, на чолі з прем'єром, який упевнено заявляє. Ми всі прийшли однією командою. І ми будемо працювати далі однією командою. І якщо буде прийнято рішення про те, що ця команда повинна бути змінена, ми підемо всі разом. Але ми будемо боротися до останнього. Не забули про міністра економічного розвитку Абромавичуса. Будь-яким спробам тиску на нього пообіцяли покласти край. Цей міністр під захистом моєї фракції і уряду. Утім, у єдності та дієвості уряду переконати вдалося, вочевидь, не всіх. Зараз всі говорять про переформатування правительства. А касається це лично вас чи ні? Чи ми знову отримаємо футляр? Ми разом прийшли, разом підемо. У вас є конституційне право внести до парламенту резолюцію недовіри Кабінету міністрів. Будь ласка, скористайтесь цим правом. А от чи вистачить голосів для вотуму довіри уряду, взялися рахувати прямо в кулуарах. Я вам точно можу сказати, що не вистачить голосів для вотуму довіри уряду. 226 для вотуму довіри немає в цьому парламенті. Раз. І друге, я вам можу сказати, за новий уряд більшість знайдеться. Вона є в парламенті, яка здатна буде сформувати дієздатний уряд. Має бути відставка уряду. Відставка прем'єра, визначення нового прем'єра та формування нового уряду. На превеликий жаль, це ігнорується цинічно, бо домовленості відбуваються між двома-трьома людьми по ночах. Втім, те, що тусування міністерських портфелів неминуче підтверджують і фракції більшості. Не секрет, що у нас були претензії к міністру здравоохранения, у нас є однозначні претензії к міністру енергетики. Думаю, що сьогодні є попытка показати миру і українському обществу, що українська власть єдина, що вона способна працювати. В этом є попытка. Но это, і це хороша попытка, але це совершенно не значить, що люди, які провалились, а в правительстві є люди, які провалились, що вони повинні залишатися на своїх должностях. Будь-які ротації вирішуватимуть спільно. Імен поки не називають. Спочатку звіт, а потім вердикти. На роздуми та обговорення у депутатів залишилось трохи більше тижня. Втім, думка серед парламентарів одностайна. Перезавантаження Кабміну має бути. А от кому піти, а кому лишитись, вирішуватимуть вже після публічного звітування уряду 16 лютого. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». За минулу добу внаслідок бойових дій загинув український військовослужбовець, троє поранені. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. Впродовж дня російські окупанти 45 разів обстрілювали позиції Збройних сил, повідомляють у штабі. Наш опорний пункт у Широкиному путінські терористи обстріляли зі стрілецької зброї та гранатометів. По Новгородському та Майорську вели вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А по Зайцевому ворог застосував міномет. З окупованого Комінтерного терористи вели вогонь по наших позиціях в Гнутовому та Талаківці з мінометів калібру 82 та 120 мм. В
передмістя Донецька з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог обстріляв українські опорні пункти в Пісках. Окрім того, по наших позиціях в Авдіївці та Опитному противник вів вогонь з мінометів. Укріпленням на шахті Бутовки противник накривав з мінометів та гранатометів. У штабі АТО повідомляють, що в рамках підготовки до анонсованої зустрічі у нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ з врегулювання ситуації на Донбасі, бойовики отримали від кремлівських кураторів завдання максимально посилити бойову активність по всій лінії зіткнення, використовуючи заборонену зброю та диверсії. Чітко проглядається три напрямки зосередження зусиль бойовиків. Горлівка-Зайцеве, Олександрівка-Мар'їнка, Красногорівка та Комінтерново, Гнутово та Лаківка. На цих напрямках спостерігається активний рух заборонених мінськими домовленостями озброєнь, зокрема танків та мінометів калібру 120 мм. Інформація про таку активність бойовиків фіксується і доводиться до спостерігачів місії ОБСЄ встановленим порядком. І за даними розвідки Міноборони, з початку року на Донбасі загинули 42 російських військових. У відомства є документи, що підтверджують втрати або поранення громадян Росії на території України. За 9 місяців минулого року в зоні АТО загинули понад 600 російських солдатів. Значну частину втрат Російська Федерація зазнала після підписання мінських домовленостей та продовження агресії російських окупаційних військ на території нашої держави. Ми провели такий аналіз і чітко встановили статистичні дані щодо загиблих і поранених за період з січня по вересень 2015 року. Це 9 місяців. За даними Головного управління розвідки, за цей період на території України зі складу 1-го та 2-го армійських корпусів загинуло 627 осіб. Отримали поранення різні ступені 2155 осіб. Частину зброї, з якої розстрілювали людей на Майдані в лютому 2014-го, знайшли. Про це доповів президентові очільник СБУ Василь Грицак. Під час розслідування Служба безпеки виявила фрагменти 22 автоматів Калашникова та рушниці 12-го калібру, які намагались механічно знищити, попередньо видаливши номери. Після експертизи ці залишки передали до Генеральної прокуратури. Ця зброя була використана при вбивствах на Майдані. Слідством доказано повністю беззаперечно, що з цієї зброї вбивали майданівців. І на сьогоднішній день це суттєво збільшує доказову базу для притягнення до відповідальності конкретних посадових осіб, причому не лише тих, хто з цієї зброї вбивав українських героїв. А ми можемо зараз прослідкувати і тих, за чиїм наказом ця зброя була видана, можемо прослідкувати замовників і організаторів вбивств. Карантин закінчується у Києві. З понеділка, 8 лютого, поновлять навчання у школах, повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Це рішення ухвалила міська влада з огляду на зменшення числа хворих на грип та ГРВІ практично на 20,5% порівняно з тим же періодом минулого тижня. Але у школах і надалі триватиме профілактика, часті провітрювання та вологе прибирання з дезінфекцією. Учнів та викладачів за перших ознак хвороби відсторонятимуть від навчального процесу. Старостенко запевнила, що в понеділок учні повернуть у теплі школи, а влада й надалі стежитиме за температурою. І за даними МОЗ, станом на 5 лютого в Україні зафіксували 201 летальний випадок від грипу. Столична СЕС повідомила, що станом на п'ятницю хвороба забрала 41 життя. За останні 4 дні померли 8 людей. Протягом минулої доби у Києві зареєстровано 4371 хворого на грип та ГРВІ, інформує Департамент охорони здоров'я КМДА. Кількість госпіталізованих за добу дещо зменшилася. На лікування доправили 90 пацієнтів. На сьогодні в стаціонарах перебуває 899 пацієнтів, з них 295 хворих на грип, 25 людей в реанімації. Чи безпечна вода зі столичних бюветів? Дослідження, які провела СЕС у січні, виявили перевищення жорсткості та вмісту аміаку у бюветних комплексах двох районів столиці. Що треба знати про воду, аби зберегти здоров'я, розкаже Альона Горяча. 6 столичних бюветів, 5 в Оболонському та 1 у Печерському районах, у січні показали невідповідність санітарним нормам. На жаль, в зв'язку з тим, що у нас
деякі бюветні комплекси ще недостатньо обладнані системою фільтрами, вичерпали свій термін використання, а також за природних умов реєструємо перевищення по деяким показникам. Підвищений рівень жорсткості та окиснюваності вмісту кремнію та навіть аміаку – такі відхилення зафіксувала санепідслужба. Проте поспішають заспокоїти, ці перевищення виявлялися впродовж січня, і «Київводфонд» одразу ж проводив санітарно-профілактичні роботи. Показники на сайті СЕС з'являються як звіт. Ми їх в кінці місяця вивішуємо спеціально, щоб люди вже не лякалися. Тому ми на сьогоднішній день, можна сказати, що бюветні комплекси, саме «Київводфонд», безпечні і якісні для використання. Там вже вода нормальна, там можна вже пити воду цю. Причиною такого перевищення називають природні властивості води. Це просто, значить, вода от насичена, якийсь період железом насичена, якимось там кремнієм, допустим, перевищення є, небольшою від норм, але це не є критичним моментом. За жорсткими нормативами столичної СЕС, перевищення за цими показниками вважається відхиленням, тому у бюветах одразу ж проводять очистку відповідно до виявлених елементів. Проте для здоров'я такі показники не загрозливі. В цьому горизонті бувають відклонення там, значить, від цих норм, які прийняті, від Держсанпіна. Ну, опять же, там промиваем, ставим систему дочистки, фильтра дополнительные, тогда вода нормальная получается. Перевищення даних показників не дає вживати цю воду в щоденному споживанні. Але таку ж воду споживають в деяких регіонах, як лікувальну. Кияни підтверджують, вода у бюветах з нібито перевищеними нормами ніколи не викликала нарікань. Дуже хороша вода, чиста, свіжа. Вкусное. Дело в том, что я и покупала в магазине воду, она не отличается. И я бы не сказала, что там она лучше, чем здесь. Ну, я не чувствовала, да, именно чтобы от воды хуже было. У меня желудок как индикатор работает. Если плохая вода, я уже сразу чувствую. Так что вот здесь вот никаких проблем нету. Проте у санепідслужбі кажуть, у різних районах столиці вода має різну мікробіологію, тому перш ніж її вживати, слід обов'язково вивчити склад. Для когось вона може бути шкідливою, а для когось навпаки. Ми раджемо перед споживанням водою визначити, вивчити споживачу спектр тих мікроелементів, які там знаходяться, порадитися з лікарем. І вживати можна дану воду з перевищеними деякими показниками, як і в лікарських цілях. Альона Горячев, Гентур, телеканал «Київ». З початку січня столичні дорожники відремонтували близько 4000 квадратних метрів дорожнього полотна. Ями, які виникли після цьогорічних снігів і морозів, латають по всьому місту. Комунальники кажуть, що погода сприяє. Ми прогріваємо спайки, тому що зараз зима, холодно, щоб добре мастика чіплялася, приставав асфальт. Суха літнева погода столичним дорожникам підігрує, тому комунальники не зволікають. Там, де з-під снігу пробились аварійні ями, тепер вирує робота. Лікувати рани доводиться і вулиці Рибальській. У нас дуже багато було переходів через нульовий цикл. Для дорог це дуже страшно. Якщо є мікротрещинки в дорогах, ви розумієте, якщо температура піднімається вище нуля, сніг переходить в воду, вода попадає в мікротрещини, потім вечором знову починається мороз, вода роздвигає основання асфальту. Тільки сьогодні у місті запланували полатати близько 1000 таких квадратних метрів. Кажуть автодорівці, тепло дозволяє застосовувати гарячий асфальт. На вулиці Рибальській ним оновлюють близько 100 квадратів. Спочатку фрезеруємо, потім обрубуємо, потім нагріваємо, потім обмазуємо, потім вложимо асфальтобетонне покриття, гарячий асфальтобетон. Години через дві, можна буде запускати транспорт. Саме для безпеки автомобілістів, кажуть комунальники, не пропускають хорошої погоди. А якщо температура впаде нижче нуля, заповнюватимуть ями литим асфальтобетоном. Також ми використовуємо рециклери автомобілі, установочки такі ми закупили в минулому році, які регенерують старий асфальтобетон. Затрат дуже мало, крошку, яка знімається зі старого асфальтобетону, фрезеровка, і вона замішується заново, ці рециклери перевращають її в асфальт. Це не та якість, якої можна очікувати від нового покриття, утім такий асфальт допоможе пережити зиму до весняних ямкових ремонтів. Ми проводимо обслідування і в осінньому місяці, в течение місяця будемо робити локальний ямочний ремонт по всьому Києву. Планується 400 тисяч квадратних метрів на осінній ямочний ремонт. Поки ж з початку січня дорожники відремонтували близько 4000 квадратних метрів дорожнього полотна. Аварійні роботи проводитимуть, доки дозволятиме погода. Наталя Сарданова, В'ячеслав Бендичанський, телеканал «Київ».
Петицію з пропозицією, аби на табло в метро показували час до прибуття потяга, прийняли до розгляду. Зараз у київському метрополітені вказується, скільки хвилин минуло після того, як потяг поїхав. Таке використання інформаційного табло є ігноруванням справжніх потреб пасажирів, зазначає авторка Олександра Кольцова. З початку року у столиці сталося понад 300 пожеж, у яких 12 осіб загинули, ще 17 були травмовані. Найчастіше причиною займання ставала погана проводка та несправні обігрівачі. Аби попередити виникнення надзвичайних ситуацій, рятувальники вирушають у профілактичні рейди. Детальніше у сюжеті Вадима Ярошенка. Доброго дня. Служба порятунку міста Києва. Проводимо профілактичний рейд щодо запобігання пожеж в житловому секторі. Такі профілактичні рейди для столичних рятувальників – справа давно звична. У розпал холодного сезону люди масово користуються додатковими засобами обігріву, тому ДСНС на поготові. Мешканців будинків необхідно застерегти від небажаних, часто фатальних наслідків. Ми звертаємось до вас з проханням не порушити правила пожежної безпеки, не залишати вимкненими електроприлади. Залишати дітей одних маленьких вдома. Я вже взрослий, я це знаю. І не курити в квартирі ліжко. Лише за січень у столичних житлових будинках сталося понад 300 пожеж. Найчастіше вони виникають через необережне поводження з вогнем та коротке замикання електроприладів. Тож до таких речей людям треба бути особливо уважним. Ну, взагалі, в домі у нас проводка дуже погана, тому багато розетки не працюють. Ну, вообще стараемся выключать все, следить. Если у нас обогреватель, используем его согласно инструкции. Инструкцию знаем, ничем его не накрываем, но как бы аккуратно пользуемся. У нас маленький ребенок в квартире, нам нужно дополнительно отоплять квартиру. По этой причине мы как бы аккуратно пользуемся обогревателем. Якщо ж надзвичайна ситуація таки виникла, для боротьби з вогнем мають бути протипожежні засоби, зокрема в обов'язкових пожежних щитах. У цьому будинку вони виявилися потьомкінськими, взагалі без необхідного інвентарю. В даному пожежному щиті повинні бути безпосередньо пожежні рукава, приєднані до внутрішнього водопроводу протипожежного. Повинні працювати насоси-підвищувачі для подачі води на верхні поверхи. І також дуже повинні працювати система димовидалення з поверху. Окрім пожежних рукавів та справної електромережі, обов'язковою умовою пожежної безпеки в будинку є також відкритий доступ до сходових клітин. Втім, як бачимо на цьому поверсі, двері зачинені. А це означає, що шляху евакуації у разі пожежі немає. Тому рятувальники наполегливо закликають дотримуватися правил безпеки у побуті. А ще радять, якщо вже грітися, то масляним електрообігрівачем з автоматичним вимкненням. Не накривати ці прилади, слідити за шнурами, щоб вони були не пошкоджені. Та радив би, щоб в оселі було заземлення всіх електричних приборів, що унеможливлює коротке замкнення та щоб не вдарило струмом. Вадим Ярошенко, Артур Коноваленко, телеканал Київ. Громадські активісти обурені показами стрічки «Україна. Маски революції» французьким мовником «Канал Плюс». На екрани у Парижі фільм вийшов 1 лютого. Активісти вважають, що фільм режисера Поля Мореєри про події на Майдані у лютому 2014 року спотворює факти, маніпулює суспільною думкою та створює хибне уявлення європейців про Україну загалом. Через посольство України в Парижі активісти звернулися до французького каналу із закликом зняти з ефіру повторний показ цієї стрічки. Натомість запропонували документальне відео, з якого можна змонтувати якісний та правдивий матеріал про Революцію Гідності. Коли вийшло це в ефірі на канал Плюс, тобто і вся еліта, і всі громадські активісти українські, і навіть ті французи, які підтримують постійно нашу країну, і Євромайдан в тому числі, вони були шоковані. Готуємо зараз листи до президента, до міністерств відповідних щодо того, що необхідно налагодити інформаційний простір і наш український продукт виготовляти і його показувати всій європейській світовій спільноті. До слова, на цьому тижні відеосервіс YouTube видали в копію фільму зі спотвореним перекладом російською мовою. Але зараз з'явилась ще одна така ж зневажлива версія з аматорською озвучкою. Тисячолітня Софія Київська продовжує відкривати свої таємниці. Цього разу київські науковці знайшли під кількома шарами вікової фарби шедеври українського бароко. Про дослідження останнього десятиліття, унікальні розписи епохи гетьмана Мазепи – Івана Біличенко.
Таким тимком було затоновано, закрито, зафарбовано, і нічого не можна було побачити, тільки фреска була. Фарба приховала розписи капели собору, що датуються 17-18 століттям. Ними за часів гетьмана Мазепи прикрасили стіни, де фрески не збереглися. За царської влади їх густо затонували. Коли в 19 столітті реставрували ці сюжети, вони випали, як то кажуть, з контексту. Казали, що вони не канонічні, то їх просто зафарбували. Зафарбували і покрили дуже таким щільним шаром олійної фарби, який було дуже важко видаляти нашим реставраторам. Перешкод вистачало і новітній період. Спочатку потрібно було переконати музейників у доцільності пошуків древніх розписів, адже про них відомо було лише з кількох давніх джерел. 2001-го роботи таки почали, а результат перевершив всі сподівання. Тут і рідкісний образ святого Макарія під склепінням, і зовсім унікальна сцена його страти. Навпроти зображення хрещення Русі князем Володимиром. Науковці говорять, знахідкам немає ціни. І барочні розписи, вони унікальні. Ми про них не знали. Ми не знали, як вони виглядали. Той же Макарій святий, да, от ми якось не говорили. А там він нам відкрився. І сама сцена його убієння, його ніде не було цієї сцени. Цікаво і те, що у відновлених образах князя Володимира та княгині Ольги, до речі, вдягненої в незвичайний для її постаті національний стрій, науковці впізнали Івана Мазепу та його матір. Говорять, цілком притаманна тій добі манера зображувати в образах святих державних діячів. Саму ж капелу тепер інакше, як Мазепинською, і не називають. Усі відкриття Надія Миколаївна вмістила в книжку, аби показати читачеві недавню Руську Софію, а собор часів бароко. Я написала цю книжку досить таки швидко, десь за кілька місяців, одначе працювала над нею все життя. Та це не єдина прем'єра. Сьогодні презентували і книжку про живопис митців у Кирилівській церкві, що також належить до заповідника. Робота над нею дала змогу авторові представити загалу і визнаних геніїв, і маловідомих художників. Він яскравий, дещо приглушений, деякі композиції, але чомусь повз уваги його пропускали. І я вирішила, що необхідно звернути увагу, акцентувати увагу читачів і тих, хто ходить у Кирилівську церкву, і розкрутити цих художників українських, таких як відомий Пімоненко, Селізньов, Платонов і маловідомі художники. Аби пізнати всі таємниці, в заповіднику науковій роботі нададуть особливу роль. Зараз ми формуємо у штаті заповідника Інститут Святої Софії. На ті неділі ми вже подаємо до міністерства наші пропозиції, і вся наукова робота буде зведена під цей інститут. Інститут буде працювати виключно на вивчення пам'яток заповідника. Івана Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». Після новин дивіться наступний випуск програми «Столиця» з Іриною Главацькою. Ірина, ще раз вітаю. Про що в цьому випуску? Ще раз добрий вечір, Олексо. Гостем підсумкової «Столиці» сьогодні буде політолог Олексій Якубін. За його словами, міністр Абромавичус своєю відставкою запустив механізм руйнування коаліції та уряду. Що вигідніше – зупинити цей руйнівний процес чи дозволити йому завершитися і спробувати вчергове збудувати нову країну, якраз і розпитаємо у гостя. Долучайтеся і ви, ми будемо раді ваш чути, колего. Дякую, Ірина. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 23-й. Зараз Роман Сигай про спорт. Добрий вечір. На телеканалі «Київ» найцікавіші новини зі світу спорту. Збірна України з перемоги розпочала чемпіонат Європи з футзалу, який триває в Сербії. У матчі першого туру сині-жовті впевнено обіграли Угорщину 6-3 і гарантували собі місце в плей-офф. За нашу команду відзначалися двічі Бондар і поразу Сорокін, Овсяніков, Грицина та Валенко. Матч з іспанцями, який відбудеться у суботу, вирішить лише долю першого місця в групі. Нашій команді в цьому матчі може вистачити і нічиєї. Тим часом київське «Динамо» сьогодні провело перший ігровий спаринг на других тренувальних зборах в іспанській Марбелії. Суперником чемпіона України виступив представник вищої ліги чемпіонату Чехії «Славія» з Праги. Не порушуючи традицію тренувальних зборів, футболісти вранці провели повноцінне тренування, попри те, що вдень на них чекав контрольний спаринг. Можливо, саме це і зіграло на користь свіжіших чехів. Усі голи в зустрічі було забито у другому таймі. Кияни вже на 58-й хвилині горіли з рахунком 0-2. Проте біло-синім вдалося відстояти престиж клубу єдиним голом. Дебютант «Динамо» Олександр Яковенко заробив штрафний, який зразково виконав Велозу. У підсумку 1-2 на користь «Славії».
А ось донецький «Шахтар» втратив свого лідера атак. Півзахисник Алекс Тейшера продовжить кар'єру у китайському клубі «Дзяньсу Сунін». Про це повідомляє офіційний сайт «Шахтаря». Трансферна вартість бразильця становить 50 мільйонів євро. Угода була розрахована на 4 роки. Річний оклад бразильця складе 12 мільйонів євро, що у 5 разів більше, ніж він заробляв в Україні. Тейшера став найдорожчим гравцем в історії українського та китайського футболу. Збірна України з хокею розпочала підготовку до Олімпійського кваліфікаційного турніру, який відбудеться у Японії. І найперше, що зробили хлопці, це перейшли на час країни сонця, що сходить. Тому у перший же день тренування розпочалися о 7 ранку, а друге – о 12:30. Гравці стверджують, поки що їм важко, але вони готові потерпіти заради результату. До команди викликали 28 гравців, однак на тренувальному зборі поки не всі. Так, Міхнов, Шафаренко та Бондарєв прийдуть до Броварів трохи пізніше. А гравець вищої хокейної ліги Роман Благой доєднається до команди вже безпосередньо у Японії. Матчі нашої команди відбудуться з 11 по 14 лютого. А суперниками українців у боротьбі за єдину путівку на Олімпійські ігри будуть Румунія, Хорватія та господарі турніру Японія. Наставник українців Олександр Савицький вважає, що для перемоги хлопцям потрібно зробити усе, на що вони здатні. Пока, конечно, спать хочется, но я думаю, что все это сделано правильно, что мы готовимся к Японии. Сейчас лучше пускай будет тяжелее сейчас, чем в Японии, поэтому все, в принципе, правильно. Наше видение – это наша игра. То есть нас как бы мало интересует соперник. Да, мы их там смотрим иногда, но основная наша задача, чтобы мы сыграли в правильный хоккей, на то, что мы настраиваем ребят, чтобы они это выполнили. Збірна України з тенісу достроково вийшла з групи у розіграші Кубка Федерації у першій групі в Євроафриканській зоні. Для цього у матчі зі Швецією вистачило перемоги Катерини Бондаренко у першій же зустрічі. Тепер наздогнати Україну не зможуть ні Португалія, ні Швеція. Нагадаємо, у першому поєдинку українки спокійно розібралися з португалками. У манежі міського ШВСМ стартував чемпіонат Києва з легкої атлетики. Попри регіональний статус змагань, у них беруть участь спортсмени з майже 20 областей країни. Адже залишається менше місяця до закінчення відбору у збірну України на чемпіонат світу. І у перший день столичної першості перелік тих, хто виконав нормативи до Портленда 2016, поповнився двома прізвищами. У бігу на 60 метрів з бар'єрами Сергій Копанайко та Артем Шаматрін фінішували з однаковим часом – 7,70 секунди, що на 0,02 перевищує норматив, а також для обох атлетів є особистим рекордом. Переможця вдалося визначити лише за допомогою фотофінішу. Ним став Копанайко. Барьеры, знаете, такой вид, который может все сложиться, а может ничего не сложиться. И вот сегодня как бы бег сложился, получился от старта до финиша, и, соответственно, результат тоже показал свое. Мы как бы целенаправленно готовились именно на чемпионат мира, ну, как бы готовились, подводились к этим, просто пытаемся бежать на всех стартах, чтобы выполнять норматив. Вот наконец-то таки его дожали, скажем так. Хорошо начали сезон, там 80-84. Потом как-то начали ловить чувства, и вот только сейчас, скажем так, они пришли. Це було останнє повідомлення випуску. Будьте здорові!